Ранок для багатьох мешканців багатоповерхівок по проспекту Лесі Українки розпочався із задимленого повітря. У будинку номер 39 сталася пожежа у квартирі на третьому поверсі. Виклик пожежники отримали на початку 8-ї години ранку. І станом на 16:00 приборкати вогонь й досі не вдалося. Місце виклику було направлено пожежні підрозділи. Всього залучено 4 одиниці техніки, зокрема автодрабину, тому що зайти в квартиру дуже складно. Вона повністю забита речами, майже до стелі. Полум'я спалахнуло на балконі і потім розповсюдилось далі. Ситуація ускладнювалась тим, що все житло захаращене різним непотребом. Купи сміття постійно тліли і знову займалися. Рятувальники потрапили до квартири лише за допомогою автодрабини. Не було змоги зайти через вхідні двері. Проведено евакуацію 20 мешканців цього під'їзду. Зокрема, громадянку з 7-го поверху рятувальники вивели з квартири та за допомогою нож перенесли до карети швидкої допомоги, тому що в квартирі було сильне задимлення. На допомогу рятувальникам прийшли комунальники. Відповідне завдання поставив міський голова Віталій Малецький. Зараз буде відповідне розслідування, теж комунальні підприємства нададуть допомогу. Ми відпрацювали встановлення контейнера для того, щоб винести речі, які в цій квартирі не давали змогу. І зараз, наскільки я знаю, ще тліють і не дають змогу повністю погасити пожежу. Будемо далі розбиратись по цій ситуації. Якщо необхідна теж якась допомога, Ігор Віталійович, будь ласка, відпрацюйте. Теж там по експертизам, по ремонтним роботам, по допомозі людям, як і по Чумацькому шляху, так і по цьому будинку на Лесі Українки. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовується. Рятувальники наголошують, не можна захаращувати балкони, лоджії та шляхи евакуації. Це одне з правил пожежної безпеки. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.